Мітинги перед сесією облради. Екоактивісти провели протест проти мисливського полювання, а мисливці, відповідно, вийшли відстоювати свої права. Останні запевняли, що мисливське ремесло – це не тільки хобі, а й стан душі. А ухвалення закону на заборону мисливства не зупинить браконьєрів. Крім того, патріотична громадськість Одеси вимагала від облради не ухвалювати рішення щодо встановлення пам'ятника загиблим 2 травня на Куликовому полі.